Поліція Кривого Рогу звільнила двох підлітків віком 14 та 16 років, яких незаконно утримували та катували в підвалі гаражу півтори доби. Ввечері 19 липня до поліції звернулися батьки із заявою про зникнення двох друзів. Повідомили, що сини не виходять на зв'язок зранку. Правоохоронці одразу відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Під час оперативно-розшукових заходів встановили, що до зникнення двох школярів можуть бути причетні троє місцевих мешканців. У гаражному кооперативі в Покровському районі правоохоронці виявили гараж, в якому, імовірно, і утримували хлопців. Потрапивши всередину, правоохоронці виявили в підвальному приміщенні виснажених дітей. Хлопців доставили до лікарні з чисельними тілесними ушкодженнями. Наразі поліція затримала можливого підозрюваного чоловіка 84-го року народження, який зараз знаходиться у відділі поліції та надає свідчення. Як з'ясували слідчі, хлопці пропали в суботу ввечері. Троє невідомих осіб одягнули дітям на голову пакунок та посадили їх до багажнику автомобіля БМВ. Вивезли до лісосмуги та там били і катували, після чого повернули їх до вказаного гаражу та зачинили у підвалі. Наразі дії зловмисників кваліфікуються за трьома статтями Кримінального кодексу. Це катування, незаконне позбавлення волі та грабіж. Наразі тривають слідчі дії.